Новини з адміністрації, з Офісу президента приходять. Володимир Зеленський звільнив двох заступників керівника Офісу президента, тобто двох заступників Єрмака, це Андрія Смирнова та Олексія Дніпрова. Укази оприлюднені на сайті глави держави. Призначив натомість Олену Ковальську, Ірину Мудру. Нагадаю, що Смирнов обіймав посаду заступника керівника ОПС 10 вересня 2019 року, ну, а Дніпров працював з 9 липня 2021 року. Також зараз є інформація про те, що загалом в Єрмака, Єрмак має 10 заступників. Це також інформація із сайту Офісу президента. Ну, ще одне звільнення і призначення водночас. Президент України звільнив секретаря Ради нацбезпеки Олексія Данілова, і нині вже відомо, що він обійматиме посаду посла України в Молдові. Про це, зокрема, Володимир Зеленський повідомив у своєму вечірньому зверненні. Я пропоную послухати. Олексій Данілов продовжить роботу на дипломатичному напрямку. А конкретніше, я погодив його кандидатуру в якості нового посла нашої держави в Республіці Молдова. Він говорив мені саме про таке бачення своєї подальшої роботи на Україну. Ще раніше президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю телеканалу CBS News. Тоді президент України відзначив, що попри те, що нині вдалося дещо стабілізувати ситуацію на фронті, росіяни готують свої війська до можливого наступу вже влітку цього року, і Путін зупинятися не збирається, бо ж він продає росіянам оцю ідею Радянського Союзу, коли кожного генсека партії замінювали лише після його смерті. При цьому Володимир Зеленський наголосив на трьох важливих складових, які необхідні для перемоги України. Системи Петріот. Ми розблокуємо небо, і наші хлопці будуть йти вперед, а для цього потрібна, як я вам сказав, паритет в артилерії. Це друге і третє ракети. Якщо Росія знає, що може їм на голову прилетіти дрон, вона менше стріляє. Якщо вона буде знати, що в України є ракети, які можуть бути такими ж далекобійними, як їх Ха або кінжали тощо, то вони будуть менше стріляти і по людям, і по енергетиці. Бо Путін буде боятися за пункт номер один, про який я вам сказав, за те, що люди його винесуть з Кремля. І третій пункт – це дипломатія. Ми організували формулу миру. Ми вважаємо, що наш план, він дуже практичний. Це те, що сказав президент України Володимир Зеленський у відповідь на питання, яке поставив йому журналіст. Питання звучало таким чином, як чому американці мають давати там свої податки на допомогу Україні і скільки ще потрібно коштів? От американці хочуть знати. Президент України сказав, що це так не працює, що от нам потрібні три конкретні речі, які допоможуть нам стабілізувати, по-перше, оцю ситуацію, яка нині стабілізована на фронті, допоможуть її повернути в свій бік. Ну і найголовніше, про що говорив президент, це про необхідність ось цих патріотів. Це вже не вперше цей меседж лунає від нашого президента. Він говорить про те, що нам потрібно захистити українське небо.